Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай. На Росії, як ми знаємо, останні дні відбувався так званий Санкт-Петербурзький міжнародний економічний форум, де багато говорили про поєднання, нерозривне поєднання війни та економіки, як одне впливає на інше, як у Росії далі бути. Звучали також інформації, такі оцінки про те, що російська економіка перегрівається через війну. З іншого боку, Путін і його команда все ж таки намагаються тримати ту риторику, що ситуація контрольована, і вони готові довго воювати із Україною і Заходом, а російська економіка усі ці випробування витримає. Водночас на Заході у нас такі нарешті лунають конкретні заяви стосовно того, що російські активи, багатомільярдні активи, які перебувають під контролем, скажімо так, фінансових установ та урядів західних держав, вони будуть працювати на користь України. І от конкретно така заява нарешті з'явилася від очільниці Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. Учора якраз фактично на тлі візиту президента Зеленського до Німеччини Урсула фон дер Ляєн заявила, що Україна в липні отримає 1,5 мільярда євро доходів від російських активів. Йде мова про прибутки від заморожених російських активів. Тобто поки що ніхто російські активи не вилучає і не віддає Україні в користування, а йде мова лише про прибутки, про ті відсотки від заморожених активів, які досі залишаються, власне кажучи, на Заході. Отже, вчора на прес-конференції в Берліні Урсула фон дер Ляєн уточнила, що 10% від цієї суми в липні підуть на відновлення України, а більша частина на оборонні потреби країни. Ну і ще йде мова про те, що Україна до кінця червня отримає майже 2 мільярди євро за програмою Ukraine Facility. Отже, бачимо конкретику стосовно того, що все ж таки, принаймні за прибутки від російських активів, Захід узявся активно і починає їх передавати Україні вже найближчим часом. Нагадуємо, що у квітні, наприкінці квітня, президент США Джо Байден підписав закон про національну безпеку, який передбачає також і можливість конфіскації загалом російських активів, які перебувають у Сполучених Штатах Америки. Ну там цей процес іще, що називається, іде, рухається вперед, ще до кінця він не завершений. Отже, про те, що нам дають такі рішення, власне, принаймні передача певних коштів, фінансів від прибутків від російських активів і про стан російської економіки за підсумками форуму в Санкт-Петербурзі. Про це все спілкуємося із Олегом Пензеним, виконавчим директором економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, вітаємо вас, доброго ранку і слава Україні. Героям слава, я вас радий бачити. Навзаєм, і я вас радий бачити, і наші глядачі. І от хотів би якраз запитати стосовно заяви пані Урсули фон дер Ляєн. Це такий перший, я так розумію, буде великий чи транш, чи як його назвати, передача коштів, саме прибутків російських активів для України. І що стоїть за цим процесом, яке може бути продовження, і чи ми дістанемося зрештою до самого тіла оцих російських активів, коли їх почнуть вилучати, передавати на користь України, чи це взагалі можливо? Так, давайте трошечки розведемо ті речі, вони всі вкупі у нас так виникли. Давайте ми трошки розведемо для того, щоб ми зрозуміли, за що йдеться мова. Є програма Ukraine Facility. Це програма виділення Україні коштів з фондів Європейського Союзу, які наповнюються абсолютно різним чином, вони мають абсолютно різне походження. Мова йде про форму використання цих грошей. Ця програма Ukraine Facility до 2027 року 50 мільярдів євро. Ми в межах цієї програми вже отримували гроші цього року. Я хочу нагадати, що перший великий транш від цієї програми було 2,2 мільярди євро. Ми його отримали в березні місяці цього року. І, власне, вони лягли в основу величезної купи соціальних виплат, які в березні місяці відбулися. Це і збільшення пенсій і так далі. Тобто треба згадати, що ті кошти, вони йдуть в основному на соціальні видатки. Тепер другий момент, який пов'язаний з російськими замороженими активами і доходами. Тобто, що точно буде? В липні місяці точно буде 2 мільярди євро від
по програмі Ukrainian Facility Європейського Союзу. Пані Урсула анонсувала, що цілком ймовірно от з тих 2 мільярдів євро 1,5 мільярди можуть бути коштами від заморожених російських активів в сенсі непередбачених доходів. Ну, от щоб ми знову зрозуміли, що таке непередбачені доходи, звідки вони беруться, основний обсяг заморожених російських активів знаходиться в Європі. Чому американці так активно говорять про конфіскацію, спокійно? Проблема полягає в тому, що в Америці російських активів заморожено на 5,5 мільярдів доларів всього лише. В Європі тільки Євроклір. Це в королівстві в Бельгії є великий зберігач, який тримає цінні папери, які були куплені за російські гроші Російським центральним банком Російської Федерації, і вони, власне, зберігаються в цьому Євроклірі. Там 190 мільярдів. І от, власне, ось цих грошей, які були потрачені на цінні папери європейських країн, євробонди, по них кожен квартал іде відповідне нарахування відсотків. І коли ми говоримо, і коли ми чуємо від європейців про непередбачені доходи, власне, мова йде от саме про ті кошти, які надходять від російських активів, вкладених в євробонди. Тобто євробонди – це цінні папери, які були імітовані, облігації, які були імітовані європейськими країнами, по них іде виплати. Але в силу того, що по європейському законодавству, якщо активи заморожені, вони не можуть прибутково використовуватися.